что, ребята, всем привет. Сегодня 12 серпня. Полювание на пернату. Выехал сегодня с братом. Хлопцы тоже там стоят. Сейчас без 24. Ждем, короче, открытия. Сегодня выехал с новым ружьем, яке придбав недавно. Таргет. Зараз будем пробовать, что воно покажет. Чекаємо еще 20 хвилин. В принципе, днем були, качки хватає трошки. Лиска є. Так що, ребят, побачимо. Всіх з наступаючим відкриттям. Всім ні пуха, ні пера. Все, і ми там на повороті його достаємо, а потім запливаємо за поворот. Що я набрав? І тут воно все буде. Пошли, поїхали, поїхали, поїхали. Включил. Дивись по сторонам, может десь я не буду бачить, десь качка налітає там. А, вони бекасу стріляли, наверное. Вон тут пішли качки. Давай, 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 пливи, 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 пливи. Стояли ми скільки? Ну, ціло, наверное, минут 30 отстояли. Нічого чисто не знімав. Таке сонце взагалі. Нереально, короче, було сидіти. Фух, що, наші ребята взяли? Ну, дві лиски взяли. А я взяв одну кришечку взяв. Ну, в принципі, трошки літали. Думаю, вечірка буде получше. Ну, а так нічого, зараз поїдемо на базу, а там уже вечірком виплимо. Жара, капець, ребят, нереально. Всіх поздравляю з відкриттям охоти. Всім ні пуха, ні пера. Привет. Открытие охоты другой день. Вчера конкретно, ребят, такая жара была, ужас. Ребята еще вон спят. Проснулся самый первый с брательником. Вчера вечером больше ничего не снимал. Еще взяли две черки с братиком по одной. Він одну, я одну. Все, а сегодня побачим. Сейчас часу 5 ранку. Вылетаем. Дальше продолжим снимать на охоте. Заплываем на наше место, где мы вечно выезжаем. Камеру не включав, тільки що 3 тижні вже пройшло. Ну не стріляв, не стріляв. Високовато, звісно, били. Ну один взагалі над головою йшов, реально його не замітив. Зараз по берегу кинемо чучела. Скільки там зараз? 5.30. Ходи, ходи прямо. Оце піднявся типічний крижень. Чи доплили до м'яса? От тобі качка перша пішла. Де ти крижень піднявся? Він зараз має десь круг робити. Вже ж має. Що? Та ні, та ти дивись, глибока не стріляй. Може до того крижень, бачиш, піднявся. Так, зараз, коротше, бігом чучела, ребята, кинемо. Тільки що піднявся теж один крижень недалеко нам. Взяли, коротше. Тут 6 кинем, мало ли чего. Ну, пока, в принципе, с утра то трошки уже подняли качечки. Так, в принципе, побачим, яка утрянка буде. Вже ребята трошки стріляють на других річках. Все, ребят, раскидали чучела. Розкинули без 26, кинули чучела штучок 6, пару качечок підняли. Зараз буде манком роботи. Трошки, ребята. От! Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Здаліка показали, що воно. Хорошо, все, ребят. Буду включатися, будемо далі знімати. Братела, що там? Ага. Нема нічого поки, да? Короче, пильнуем, да? Ну, а было, да, тропа? Было гарненько. Можно было и вальнуть. Да, да, да. Пошла только что одна качечка. Конечно, не наманила. Сейчас попробую ее развернуть. Не-э.
пошла как самолет, реально. Эти не реагируют на манок ни на что. Вообще одна пролетела, и то, наверное. Было темніше, сіріше было. Набагато більше якийсь. Лед трошки був. О, лисушка починає випливати, потрошки кричать. Чучела стоять, все стоят, короче, реально. Просто, блин, просто жестяк какой-то. Не знаю. Ще одну качку наманили. Там... Ще, короче, одну качку наманили на круг, і то високо шла, на метрів 40. Пошла лиска, лиска, лиска пошла. Перелетіла лиска, ну далеко було, на метрів 60. У мене перший патрон стоїть без контейнера. І ще одна пішла лиска. Стой, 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 стой. Слышишь, она зараз на круг піде. Хороша така качечка була. Собирай чучела. Тепло, що таке, на цю сторону, на цю сторону. Бачиш, вона ще отут дійшла, потім крутиться на манок, пішла на круг. Так і знав, але щось ці лиски, лиски. Треба було, знаєш, що вона вже таку робила ще постоять біля трохи. Так, якби стояла, то вона прямо би над нами розворот робила, прямо би над нами. Вона вже йшла на розворот, вона вже чучела замітила манок, вже йшла. Пливем уже домой. Звісно, охота, да, ожидала намного лучшего. Вже в кінці ще налетіло три чірки і одна качка, да. Я по качці відстрілявся, взагалі було не з руки. Не родись так у метрів 40, вона йшла за камиша. Не попав. Встрітили теж одного мисливця, на нього ці три чірки заходило, він теж, ми чули, вистріли, стріляв, стріляв, теж нічого не взяв. Пару листок бачили з утра, що-то не то. Ту неділю взагалі було прекрасно. Випливали ще по темному, реально було темно, льод був шикарний, просто темно, свистіли, но ну, єлі-єлі було видно, шикарно було. Воно тільки посвітліло, пару штук, ми ще дуже високо зайшли. Ввечері вирішили з братом піти на місний ставочок, такий невеликий. Думаю, там з підйому повинно щось бути. Там сьогодні ніхто нічого не стріляв, не було вистрілів, там недалеко. Все кльово. Отдых, природа. Вот тут, короче, озеро, понял? Так, ну що, ребят, ну що, взяли дві черки. Ребят, вот ставок. Спускаемся вниз, сейчас попробуем там поднять в конце ставочка утку. Погнали, сейчас побачим, что оно получится. Бляш, хочешь, чтобы мы двох зашлись и поднимемся? В ту сторону вообще не бей, только туда. Так, ребятишки, подошли до ставка. Короче, походу, ніхто не ходить.
Три. Ребят, так что подошли до ставка, подняли 4 утки, 3 штуки взяли. Вадь, ну там вот такое самое далеко, вот там. Не знаю, чем мы найдем. А где 2 вот тут? Где? Вон одна вот там, а друга вон до. Вадь. Да. Все бачил? Два. А третья? Ты 2 найти. Не, Вадюк, дальше. Но пока нашли типа 2, реально, ну, стоят такие, ну, конкретные утки. Сейчас не знаю, еще, может, пошукаем еще одненьку. Еще приехали друзья. Сейчас уже сколько? Где-то на часиков 7. Еще часик и станем на зорьку. Ну, и все-таки еще пошукаем еще одненьку. Ну, пока вот так вот. Ребят, спустя, наверное, полчаса, все-таки мы нашли третью уточку. Ребят, реально очень трудно искать. Мокрые. Фу, благодаря мокрые. Товарищу, реально, благодаря камере, я подивился, где она реально упала. Подсказали, зашли, шукали, наверное, полчаса, но все-таки мы дошли. То есть, ребята, скажу вам всем, трофеи надо находить, честно. Конечно, собачки у нас нема, обычно охотимся с курскаром. Ну, сегодня его на охоте нет. Реально, была бы собака, наверное, уже бы... Фух, еле нашли, реально. Но... Буквально еще полчасика будет зорька, наконец-то уже немножко отдохнем.